Хмельниччині попрощались із 22-річною Оксаною Музикою, котра загинула внаслідок російської ракетної атаки. Без даху над головою вибухова хвиля та осколки ворожої ракети пошкодили приватні будинки хмельничан. Центр плазми, де одночасно майже 20 людей можуть здавати кров, відкрили у Хмельницькому. На цьому місці 22-річна Оксана Музика, приїжджаючи в машині з коханим та друзями, отримала поранення внаслідок ракетного обстрілу 31 грудня 2022 року, після чого була госпіталізована до обласної лікарні. 1 січня від отриманих травм дівчина померла у медзакладі. Сьогодні у рідному селі Оксани Музики відбулося поховання. Знайома працює в обласній лікарні, і тоді, коли ще, в принципі, ніхто нічого не знав, вона написала, що привезли жінку в реанімацію, що вона без свідомості і що їй, ну, ніби капають кров. Тоді навіть її думки, це навіть в страшному сні таке не можна подумати, що це таке могло статися з нашою Оксаною. Ми з Оксаною навчалися в одному класі. Ми дуже, дуже гарно з нею дружили. Запам'яталася вона мені такою мега позитивною, мега доброю людиною. Вона, мені здається, вона навіть мишечки в своєму житті не могла обідати. Вона була дуже доброю людиною. Мені навіть не віриться, що це з нею таке сталося. Вона в нас була відмінниця, вона дуже гарно навчалася, вона дуже гарно співала. Всі концерти, які в нас були в школі, вона завжди була зіркою. Вона першокласниця і прийшла до мене в клас. В середній школі, в перший клас, і до мене в музичну школу. Відразу очі світилися. Очі горіли, і вбирала вона в себе кожне слово, кожен мій рух, кожне пояснення. І енергетично ми були з нею на одній лінії, дуже близькі. Так склалося, що саме в той день. Буквально за півтори години до цієї події я теж приїжджала цією самою дорогою, цим самим місцем. Поверталася додому. І вже вибухи я почула вдома. Це було дуже страшно, але я до останнього сподівалася, що обійшлося без жертв. А потім у переписці з нашими колегами ми дізналися, що однією з постраждалих стала наша Оксанка. Ми не могли в це повірити. Оксанку знаю ще з маличку. Вона ходила у музичну школу разом з моєю донькою. А потім так склалась доля, що я почала працювати в Хмельницькому ліцеї 2-3 ступенів, і Оксанка прийшла туди навчатися у старших класах. Доля нас знову звела уже в другому навчальному закладі. У 2017 році Оксанка закінчила наш ліцей з відзнакою. Розумниця, талановита у всьому, дуже творча. Організатор усіх ліцейних заходів. Чуйна, душевна, справедлива. Вона завжди приходила усім на допомогу. Вона завжди посміхалася. Це була дівчина-душа, дівчина-краса, дівчина-пісня, дівчина-янгол на землі. Тепер Оксанка-янгол небесний. Нам багато дуже людей пропонувало кошти. Ми вирішили відкрити збір на помсту за нашу Оксанку. Всі кошти будуть передані у головне управління розвідки на закупівлю дронів камікадзе. Були відкриті рахунки на картку Приватбанк, але так як ми не очікували, що буде стільки багато надходжень, Приватбанк блокує надходження, тому ми вирішили ще відкрити в Монобанк.
чим перекрити? Помешкані була вся наша сім'я. Я, чоловік, моя невістка, дитина маленька, 5 років. Це було щось страшне. Це був такий жах, що я не можу передати. Це воно як це було два зриви. Один з одної сторони, а другий якраз напротив нас. Загорілася автозаправка. Там газ витікав. Ми боялися, що ще зірветься там все на світі. Коли відбувся перший постріл, перемістилися одразу вже ближче до стіни, там де земля. Накрилися з головою. Через 2 хвилинки після вибуху вона каже: «Мамочка, я спати хочу». І заснула. Я навіть не можу сказати, чи це був сон, чи це вона як втратила свідомість. У дитини переляк, ми її завезли зала до другої бабусі, щоб вона цього всього не бачила, бо ви ж самі бачите, тут ні пройти, не підійти, все кругом на голову падає, все летить. В приміщеннях теж штукатурка падає. Я ходжу кругами, плачу, а вона каже: «Бабуся, не плач, дверки були старенькими, замінимо, віконечко побилося, ми купимо». Приблизно це 2-3 мільйони плюс-мінус. Не тільки криша, будемо говорити, приміщення пострадали. Я інвалід другої групи, в мене інфаркт був, а шок конкретний. Переживаю, таблетки п'ю. Ми бігли по цій дорозі, сюди ховалися в підвали, у нас вся шифер летів на голову. Криша в нас, нема криші. У нас все побито. По всій хаті в нас тріщини, потолки побиті, все побите. Родина Гаврилюків просить допомогти збудувати новий дах. Ми жити не маємо де. Не знаю, чи нам хтось допоможе, чи не допоможе. Ми б, звісно, хотіли, щоб нам хоч щось виділили на цю допомогу, бо це ми все життя працювали, ми все стягували ту копійку. Це ще треба і кран наняти, і доски от вже привезли, купили. Бо ж зима, сніг, дощ, зараз почнеться морози, а ми фактично осталися без криші, у нас її просто немає. У нас трошки вікна захистила фірма макулатури, вони трошки, виходить, нам трошки вікна перекрили, а дах нам фактично знесло. У пункті прийому макулатури знесло шифер та метал з дахів. Від осколка зайнялося, згорів гараж, інструменти, підйомник. Скільки коштуватиме все відновити, його власниця каже, не знає. Тоді було дорого, але змогли. А зараз, то, звісно, що це трохи. У кондитерському цеху поряд повибивало шибки і вікна. Їх забили поліетиленовою плівкою, каже директор. Всередині дуже багато сприхованих руйнувань, тобто попадали підвісні стелі. Повикидали всі світильники, дуже сильна вибухова хвиля була. Слава Богу, ніхто не постраждав. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. На війні загинули 2 захисників із Новодонаєвецької громади – Володимир Хамлій та Олег Коваль. Про це повідомили в прислужбі громади. Чоловіки загинули в Донецькій області. Володимир Хамлій – внаслідок танкового обстрілу в районі Білогорівки Бахмутського району. Чоловік родом з села Малий Карапчиїв. Старший солдат Олег Коваль загинув 31 грудня 2022 року в районі Прилесного Донецької області. Про дату та час поховання обох захисників повідомлять додатково. Виконуючи бойове завдання поблизу Соледара 31 грудня також загинув майор Аркадій Муляр з Кам'янця-Подільського. Чоловік підірвався на міні. Про це повідомив міський голова Михайло Посідко. За його словами, поховають Аркадія Муляра на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському. 29 грудня також під час виконання бойового завдання загинув молодший сержант Олександр Юрчук з Шепетівки. Чоловік 1986 року народження. На військову службу його призвали 23 травня 2022 року. Про це повідомили у прес-службі Шепетівської міської ради. За їхньою інформацією, прощатимуться з Олександром 4 січня о 12:00 на міській площі імені Тараса Шевченка. Станом на 3 січня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 108190 російських військових. Противник втратив 3036 танків та 6100 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 2033 артилерійських систем, 424 реактивних систем залпового вогню та 214 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 283 літаки, 1839 безпілотних літальних апаратів та 270 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн 4735 одиниць, спеціальної техніки 181. За 314 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 723 крилаті ракети.
Володимир прийшов на відкриття центру, щоб здати кров, з якої одразу відокремлять плазму. Чоловік має першу групу крові і вже раніше був донором. Вважає, здавати кров корисно для організму. Почистити трошки, не знаю, корисно воно. Ну, може, моя кров комусь допоможе, тому вирішив прийти здати. Я вже здавав і до цього в станції переливання крові. Костянтин Єфименко, засновник компанії-виробника препаратів з плазми, розповідає, центр плазми у Хмельницькому налічує 17 донаційних крісел. І за день тут можуть прийняти до 100 донорів. Людмила спеціально приїхала до Хмельницького з-під Волочиська. Жінка хоче допомогти тим, хто потребує препаратів плазми. Хочу допомогти, я знаю, що то воно таке і тяжко, і хочу допомогти. Раніше колись здавала. Да. Ну, в Хмельницькому ще жила, в Хмельницькому то здавала два рази. Виконавчий директор Хмельницького відділення центру плазми Людмила Щербатюк каже, спочатку потенційний донор здає кров на визначення групи та загальних показників, потім його оглядає лікар-терапевт, збирає дані анамнезу про стан здоров'я. Чим хворів, хронічні, гострі захворювання виключаємо. Донор повинен бути абсолютно здоровий, без гострих захворювань, без хронічних захворювань, після опитування лікарем-терапевтом детально про стан здоров'я донора відбувається спрямування донора в донаційний зал, де і відбувається сама здача плазмоферез. Хмельничанин Андрій завершив процедуру здачі плазми крові і став першим донором центру. Розповідає, раніше вже здавав кров. Разів 5 точно. Я не можу зараз згадати, скільки зараз було, бо і дзвонили, і виїжджав в поліклініку, бо потрібно було допомогти пацієнту. У мене перша кров, тобто рідкісна, перша група. І були ситуації, коли дзвонили, і я виїжджав, здавав кров, потрібно було для операції. Начальниця відділу зв'язків із громадськістю управління патрульної поліції області Ганна Стримбіцька прийшла на відкриття центру з колегами. Каже, патрульні систематично здають кров. Так як зараз війна, ми розуміємо, що кожна краплинка крові є дуже важливою і наша кров може воювати. Тому, звичайно, ми з задоволенням долучаємося до даної процедури, до даного заходу. Костянтин Єфименко каже, 100% забезпечує військові шпиталі таким препаратом, як альбумін та іншими важливими замінниками крові. Додає, на виготовлення 100 мл альбуміну йде 1 літр плазми крові. У нас середня донація 0,750 мл. Тобто фактично скільки? 1,3 донора. Для того, щоб виробити 100 мм флакон, це 20% концентрація, це буде 20 грам. Плазма приїжджає на завод, де витримується карантин 3 місяці, додатково тестується на всі вірусні інфекції, і після цього йде завантаження промислову переробку. Тобто сам біотехнологічний процес виробництва препарата займає трошки більше 2 тижнів. За його словами, впродовж 2022 року компанія безкоштовно передала у військові шпиталі препаратів на суму 2,5 мільйона доларів. Планують допомагати й надалі. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.